Добрий день, дорогі наші глядачі, наш гость і очередний наша серія передач «Духовне джерело», яке ми зараз будемо розпочинати. І сьогодні у нас дуже хороша тема, нагальна тема, дуже цікава, її можна обговорювати дуже довго. І тема заключається в тому, що смисли життя людині в цьому мірі. А в частності, що значить для християнина свобода? І, в принципі, як треба жити в свободній, в цьому мірі свободно і бути тим самим християнином? Так, сьогодні у нас гость нашої передачі – це архімандрит Іларій, настоятель Всесвятського Красногорського монастиря міста Мукачево. І ваш покорний слуга – протоиерей Роман, настоятель Всесвятського храму міста Свалява. Добрий день, ще раз, отець Іларій, приємно вас бачити сьогодні. Ну і починаємо зразу ж, як кажуть, в лоб, да, що означає для людини свобода? Давайте затронемо вначалі, що вона означає у світському житті для людини свобода, а потім уже трохи перейдемо до теми, до християнства, щоб було порівняння хоча б. В чому ж різниця? Християнська свобода і свобода, от іменно світська, яку ми, в принципі, всі бажаємо мати на даний період часу. Да, дійсно, можна багато розповідати про цю свободу, яку зараз шукають в міру. Можна дуже багато глядати і чути про ту свободу, яку зараз суспільство якби рветься до цієї свободи. Но, на превеликий жаль, ми повинні трошки мати в своєму житті рамки, щоб ці рамки показували лише сущність нашої свободи. Не можна так думати собі, що якщо ми маємо ті або інші певні можливості, ми можемо рватися до тієї свободи, яка є пагубна у нашому житті. Не можемо ми говорити то, яке і думати, і поступати так, як то не має для нас спасіння. І зато церква, вона завжди говорить про це. Ми повинні більш розуміти про свободу, не лише якусь тілесну, матеріальну і фізичну, але більш і якусь духовну. Духовна свобода – це для нас, для кожного християнина, це якась така покорність. Ну, тут теж можна розбавити. Зараз ми до духовної свободи перейдемо. Просто світська свобода. Що для нас означає світська свобода? Ну, це, мені здається, що для любої, в принципі, людини, свободна людина – це яка має вільно жити, куди йти, куди забажає. І та людина, яка незалежна від іншої людини і має право самовизначення. Ну, це так казали греки, по крайній мірі. Ну, вільна людина, як ну, просте питання. Ну, так, а якщо вільна людина, ну, хто ж тоді така вільна людина? Ми дуже багато задаємо питання, ти є вільний, а людина задумовується. Зразу глядає у своєму житті думку, як відповісти, як зрозуміти про цю вільність. Тому що людина і не готова до свободи. Ну, звичайно, в нашому світі зараз нема такого поняття «раб» або там «вільний». Це було трошки там ті часи. Але все ж таки воно, ми залежні. Тобто, в першу чергу, людина вільна – це яка вважає себе не рабом. Нас такі, так, я розумію, да? Так? Тоді переходимо, ну все зрозуміло, що вільна людина має робити все, що хоче. Яка вважає себе не рабом? Це вільна людина, це світське життя. Прекрасно. Що ж тоді християнська свобода? Християнська свобода – це тоді, коли ви ізбавляєтеся від гріха. Коли гріх не порабощає вас, і ви стаєте просто свободною людиною, тому що ви робите все правильно і все без лукавства. Тому що якщо є лукавство, якщо є якась залежність у нашому житті, то ми не можемо назвати це християнською свободою. Ну, звичайно, так. Ну, якщо так розібратися, так, якщо людина не лукава, ну що, вона не може бути рабом? Може бути рабом. Ну, тут, я кажу, пам'ятаєте, по Євангелію каже, лукавий раб, я тебе заберу там. Ті, я кажу, таланти віддам, тому який не лукавий раб. Так що ні, ну все ж таки, да, ви дуже хорошо це в Євангелії було сказано, але все ж таки мені здається, що християнська свобода, вона протилежить
світській свободі, знаєте? Ну, звісно, звісно. Вона, звичайно, що вона йде в унісон із цією свободою. Ну, просто, що ми повинні порозуміти, ось, де є грань цієї свободи, де є інша сторона, а де є істинна сторона. Так що свобода – це не та, котрі зараз її бачать, і не та, котрі її зараз так вигукують, що от, ми хочемо бути свободні, от, ми хочемо. Навіть це вигукують не ті люди, котрі вже пройшли життєвий шлях, котрі знають. А це молодіж, та вигукує, котрі ще не знає, що завтра буде. Чи буде вона свободна, чи не буде вона свободна. Тому що ми собі думаємо, от, але так, ми більш дивимося, чому ми з вами, от, ми собі знаємо, що у нас, ми руководствуємося більш духовними людьми, старшими, старшого віку, там монашествуючі, священнослужителі, тому що вони вже бачили суть цієї свободи. Вони вже відчули цю суть свободи. Дуже хорошо ви сказали, от іменно зразок для любого покоління – це були духовні люди. Духовні, які були повнота духовна і тілесна, і духовна з собою. Як правильно, як апостол Павел каже, хто такий свободний чоловік? Ну, свободний чоловік – це який не належить собі. Це він так собі казав. Зрозуміти це дуже тяжко. Ну, з одної тільки що сторони ми казали, що греки казали, вільний – це значить не раб. А апостол Павел каже, що я вільний, якщо я не належу собі. Тоді кому? Дивіться, от зараз ми з вами маємо Христопоклонну седмицю, тиждень, який супроводжується поклонінням Животворящому Христу, де стоїть. І ми прекрасно чуємо такі слова, що «да отверзіть себе і візьміть хрест і по мені грядет». Це теж дуже великий пример, бо це нам Євангелія говорить. Бачите, дуже добре, я вас потихеньку подивився, все ж таки, от незалежний собі, а залежу кому? Богу. Хресві, да. Ну, давайте потихеньку розбиратися. Ну, так якщо залежний від Бога, як зрозуміти? Вроді би і вільний, вроді би свободний, а залежу від Бога. Ну, тоді, а що ж нам тоді дає Бог? Яку свободу? Ну, є такі прості, що ми боїмося в житті? По-перше, ну ти їх елементарно, це три структурні, допоєдно. Перше, що ми, от як ви казали, це перше, що у нас гріх, правильно? Всі, кожен боїться гріха. Ну, зараз ми про це поговоримо, але гріх ми боїмося не по той причині, що всі ми согрішаємо. Є ж такі гріхи індивідуальні, які ніхто не знає. Є ж такі гріхи, які всі бачать. Які такі гріхи, які можуть ще привести другого чоловіка там в согрішення. Це дуже прискорбно. І ми боїмося гріха. Ну, боїмося ми. Як всі говорять, боїшся гріха? Да, боюсь. А що ж ти його робиш? Ну, так сталося, да. Але ми боїмося, мені здається, отець Іларій, ну, не гріха, а наказання за той гріх. Так, це саме правильно, тому що гріх, він присутній точно так, як, ну, як все, як везде, всюди присутньо. Все, що ми навіть... І дня ми не можемо прожити. Так, це точно таке, як якийсь такий вірус, який у воздусі, який ми його не бачимо, але відчуває кожен з нас. Ну, цього треба боятися, гріха, тому що він нам точно не дає свободу. Тим більше дух. А хто нас звільняє від цього гріха? Сам Господь. Тобто, вже бачите, перше, то, що ми боїмося, Господь нас від цього звільняє. Чому? Тому що, ну, наглядний приклад можна ж привести. Скільки в Євангелії сказано, що коли людина ісцілялась від фізичної болезні, коли Христос сказав, що? Вільна ти, іди від гріхів твоїх, іди, більше не согрішай. Встав з одра болезні, там, немощні якісь. Але тут ми можемо теж з вами, дивіться, тут ми теж можемо з вами говорити правильно. Ми з вами підійшли до цього моменту, де людина є, може свободу дати Бог. Але дуже є багато людей, які говорять, та я молюся, та я вірую, та я ходжу в храм. Але людина не відчуває цього, тому що вона не просить від Бога свободи. Вона сама на себе надіється. Це теж є дуже великое заблуждення кожної людини,
коли людина надіється сама на себе. І вона не відчуває свободи, навіть якщо ти скажеш, що так як Христос нам сказав, що каже, ви друзі мої, це він сказав уже у тих моментах часу, де він уже бачив, що назріває велике іскушення народа, де вони не почувствували. Бачите, він кожному з нас Бог. Син Божий, він кожному з нас предлагав свободу, але люди не захотіли прийняти цю свободу. Да, звичайно, тому що коли євреї чекали Ісуса Христа, в принципі, вони до сих пор його чекають, вони чекали царя і збавителя від чого? От римського гнюту, від римського рабства. Вони думали, що зайде цар, і освободить. І за те, що ми продовжуємо цю тему, що Господь нас може звільнити від гріха, але якщо ми повіримо у Бога. Це по-перше. Що ми ще боїмося, крім гріха? Ми повинні зрозуміти. Смерть ми боїмося, правильно? Ми ж всі люди смертні. Це ж один із тих, що гріх, то, понятно, скаже, ага, я боюсь умерти. Чому? Тому що нагрішив. І теж смержиш. І от саме, мені кажеться, свобода в Богі, свобода з Богом, вона нам цю смерть, як кажуть, звільняє нас від цього страха, смерті. Да, дуже багато людей якраз боїться цього. Смерть це саме актуальне зараз. Хочуть довго жити, молодяться, там питаються щось. А чому? Так смерть, що ти боїшся? Ви знаєте, я вам нюанс нагадаю. Звичайно, ви це не раз і читали в своїх житті святих. От коли людині являється, в частності, от житті святих, святому чоловіку являється ангел, і йому говорить, ти умреш тоді-то, такий-то час, такий-то день, такий-то період, особливо це монашеством, людям, які в монастирях підв'язалися, ви самі ж це не раз знаєте. І мене дивувало поначалу, як же ж так, всі ж зараз цікавляться, ходять до всяких різних там волхвів, не хочу називати, всі прекрасно розуміють, про що я говорю, хочуть знати майбутнє. Коли я умру, коли я не умру, там і так далі, що за мною станеться? І коли людині говориться, допустимо, щось там повідомили, так сказати, намікнули. Людина радикально міняє своє життя, інколи навіть в худшу сторону. А чому, коли святим отцам, монахам, не святим, а просто на той період часу монахам, говорилось період, їх час, дату смерті, для них це не являлось страхом? Тому що ці люди, вони готові були до цього, вони були вільні до цього. Зараз людина йде і закладує собі у своє життя те, що вона почула, а те, що вона чує від Христа через Святе Євангеліє, через Святе Писання, то, що каже, волос із голови вашої не може випасти або вирости без волі моєї. І чому у нас? Ми багато розвиваємо тих і інших тем, тих і інших питань. Але тільки залежить дійсно, коли людина вона відчуває свободу, вона не боїться нічого. Вона просто не боїться нічого. Так, треба ремарочку з Богом. Так. Іменно, звичайно, коли ті люди, які проживали в монастирях, до речі, зараз теж до вас буде це питання побудувати іменно монастирів. Да, і коли Господь говорив, що ти умреш, вона змінила своє життя. Чому? Тому що вона прекрасно розуміла, що живе, молиться, трудиться, послушання, це ж немаловажно, в будь-якому монастирі труд. І виконує устав, закон той монастиря. І коли людина говорить, що ти умреш, вона дійсно, вона на що їй щось міняти? Вона і так йде до Бога. І ангел сказав, і дійсно зміни не треба нічого робити, тому що вона вже приближається до Бога. Багато хто цього не розуміє. Тому що, дійсно, ми інколи прибігаємо до церкви, прибігаємо в монастирі, прибігаємо на молебни, питаємося отодвинути ту смерть, там, питаємося щось ісцілитися, ті чи інші болезні, не задумуючись про те, що Господь нам взагалі це посилає. І це дуже прискорно. І це все знаходиться у християнській свободі, не у світській. Тому що, звичайно, зараз порівняти християнську свободу, теж дійсно дуже багато тяжко знайти здравомислящих, можна сказати, смиренних, таких людей, які не являються фанатиками християнства, а живуть собою. Я не знаю, може це моя суб'єктивна так думка, я називаю навіть і себе інколи, і там людей, християнський реаліст. Тобто ми повинні навчитися жити з Христом і прекрасно розуміти, що любе чудо, любе там, що вокруг нас відбувається, це має бути в реальності, зрозуміти, що не як приходити до храму Божого, там, до церкви, до батюшки, там,
до того якогось волшебства, а жити з Христом, і тоді дійсно в нас будемо відчувати ту свободу. До речі, до вас питання. Тицеларій, ви ж проживаєте в монастирі, ви ж монах, ви ж взяли обід перед Богом. Чи може людина, яка приймає монашество, незалежно від того, чи чоловіче, чи жіноче монастирі, обрести в монастирі свободу? Свободно живе взагалі монахи в монастирі. Як от ви? Я світська людина, я живу серед людей, а от монах. Як він? Є там свобода чи немає? Відчуває він свободу? Да, свобода порівнюється на декілька етапів в монастирі. І саме головне, що коли людина приходить у монастир, вона вже повинна відчути, що, куди вона йде, і для чого вона йде, і як цю відчути свободу. Да, звичайно, що кожен монах, я не можу сказати, там, ну, наприклад, за кожного, але я кажу за себе і за братію монастиря. Я думаю собі, що кожен відчуває свободу. Тим більше, якщо більше людина отримує якихось там зауважень, тоді людина більше стає свободніша в монастирі. А якщо людина просто монах або послушник, який просто прийшов там... Раді кар'єри. Да, може так сказати, раді кар'єри, або просто заради якихось інших случаїв, або інших нюансів життєвських, людина ніколи не знайде свободу. От, це більше можна задати запитання тим монашествуючим, які вже прожили в монастирі великий відрізок часу. От в них точно получити можна, общаєшся з ними, і вони дійсно говориш, а що ви шкодуєте? Чому? Чи шкодуєте да, взагалі? Що... Да. Ці люди з усмішкою, з радостю, да. Да, вони з усмішкою, з радостю відповідають, що ні в коїмсь випадку. Хоча і труднощі були, і болезні супроводжували наше життя, і то, але ти бачиш їхню радосну жизнь, і ти відчуваєш, що це є свобода, і тоді в тебе є поклик до монашества. А тому що людина може монаха або монашествуючих розуміти, облажати, завжди бути рядом з ними, але вона не почувствує цю свободу ніколи, бо це лише може та людина почувствувати, котрі має смирення, котрі є учасником. Це не так просто, навіть обряд прийняття монашества. Да, це є прекрасно. Да, це бачите, там величайший шахт до того, там же підготовка, там починається, ну, послушники, трудники і так далі. Ну це окремий етап передачі, але ми поки я говоримо за свободу. І це... Я, наприклад, скажу як монаха, що свобода вона дуже відчувається. Відчувається іменно радосно, іменно духовно. Так, да, ви знаєте, обично у нас щось такий склався стереотипу то у людей, ну, які живуть не в монастирі. Це монах має бути якийсь такий угрюмий, щось напив, такі щось там собі голову там похилив. Там. Ну, тобто, коли люди заходять в монастир і бачать улибаючися там послушника, чи монаха, чи навіть настоятеля монастиря, інколи недоуміння у людей. Ну, чому? Я знаю, ви ж мене не раз бачите в вашому монастирі. І коли люди приходять, так один-два рази каже, як це так, батюшка там щось улибається, батюшка так весело спілкується зі своїми послушниками. А я говорю, а як дуже буде? Ну так монах же, так це ж дуже так. Ну бувають і такі моменти. Да, жити там, що наосуплено, нагрюмило, що все, я там отрекся цього міра, все, хай мене оставить в покої, і я тут, да, все. А знаєте, один такий, ну, теж вичитав, спілкувався з одним чоловіком, він каже, так монах, єсі угрюмий, єсі те саме, значить, щось він согрішає. Тому що монах должен бути веселий, як і наружно, так і, ну, я не маю там хахатати, як так. Убогому там, да, там, а от... Розумі, тоді точно не порозуміє. Да, тоді, а от іменно, а чому, от, дійсно, коли людина приймає, приходить в монастир, от ви кажете, ви дістає свободу, правильно ви говорите? Дістає свободу від кого? Від міра, це раз. Тому що нинішній мір, це дуже величайше іскушення, особливо в нинішній період часу, це раз. По-друге, що тобі дається можливість спілкуватися з Богом, і не то, що коли ти захочеш, а тобі розкажуть, встань, прийди на службу, вже ти радісно, вже общайся з Богом. Так чому тоді угрюмитися? Якщо ти виконуєш всі правила монастирські,
Царство Небесне – це спокійно, ти можеш дойти, якщо за смиренням, з крутостю і так далі. Чому печалися тоді? Дійсно, треба радуватися життю. Да, гріхи вони і супроводжували як мирян, так і монашество. Але монашество ще повинні зрозуміти, що вони вибрали життя вічне. Життя вічне іменно через дорогу монашества, через таку свободу. Тому що, дивіться, ми розмовляємо з вами про свободу. Це багато кому не зрозуміла ця свобода. Дивіться. Так, звісно, простіть, я щось перебиваю. А багато кому не зрозуміло, чому люди йдуть в монастир. Ну, як я вже сказав, про нинішній світ. Ну, дивіться, якщо нинішнім світом розібратися, то зараз людині доступно абсолютно всі благості. При бажанні. Ну, при, допустимо, при умственному образованні там, чи фінансовій якоїсь підтримці, все, що людина забажає, вона може мати. І за це ще поки ніхто нічого тобі, ніяких особих наказань немає. А тут людина лишає цей весь мір і йде за стіни монастирські. Як от, дійсно люди не можуть зрозуміти, чому це роблять. І, а ви бачите, ви пояснюєте, що дійсно, коли людина залишає цей весь мір, вона приобретає свободу. Свободу яку? Духовну, в першу чергу. І можна сказати, і тілесно, тому що це ж таки живеш там в монастирі, людина, ну, трудиться, так от зараз молиться, ну, і фізично, дивлячись на монахів, інколи до мене звідуть, а скільки, каже, років тому чи іншому. І коли я називаю, багато здивуються, каже, о, такий старший чоловік виглядить як молодий. Да? Ну, всі, от цю міру зараз всі в цьому стремляться. А бачите, монахи сам Господь мене показує, як треба жити, в принципі. Да, монашество і свобода відчувається через смирення. Ну, це передача. Да, через смирення, тому що ти можеш там свободу читати лекції, робити. Духовники можуть розповідати, що ти повинен бути свободен. Але якщо людина знайде в собі смирення в монастирі, вона точно буде свободна. Да, життєські блага ніхто, так як ви кажете, не відміняв. Життєські якісь суєт, вони завжди присутні. Да, навіть десь у глибокій... Глобалізація, вона у нас... Да, глибокої десь, глибокої якоїсь такої лісові, такому глибокому, і там є всякі такі суєти, там казало би, що хоче людина свободу. Ми говоримо про духовну якраз свободу, про ту свободу, яку дарував нам Христос. Ми бачимо, є люди, які поєднують своє життя друг з другом. Це супружеське життя. Це супружеське. Дивіться, чоловік предлагає свою любов жінці, да? А хоча в них є дуже багато обов'язків, які і не один раз є зриви у цьому. Прекрасно. І тут теж можна подивитися, що як ці люди... Ми потихеньку переходимо. Дивіться, ну давайте трошки підітожимо. Коли ми в християнській свободі, ми можемо подолати, що, як ми казали, гріх. Гріх для нас вже не є, як кажуть, той смертний прегради, там, що страха у нас відходить. Так, ми поговорили про страх смерті. Тому що якщо во Христі людина... Тож ми, в принципі, не боїмося смерті. Ну, ми вже обговорили і в монашеському плані, і там, в світському плані. І третє, як можна сказати, чому ми боїмося людей, от, ну, в принципі, коли живемо в цьому мірі, ми боїмося закону. Но, якщо ми живемо от іменно по християнським традиціям, закон для нас вже не є страхом. Тобто нарушення того чи іншого закону, як кажуть, не то, що, як я кажу, конкретно там, нарушення тих заповідей. Тобто закон для нас є вже не якимсь батагом, а подспорем, як кажуть, коли ми щось питаємося піднятися на то чи інший там преграду, і воно нам допомагає це зробити. От іменно пропадає страх перед законом. Як таке. Ну, я можу порівняти, дуже хороший приклад привели по поводу, коли молоді люди вінчаються. Це ж теж по закону церковному завершається таїнство вінчання, і двоє молодих людей дають друг другу обіти. Там. Ну, простіть, продовжити цю тему, да, по поводу, коли вони вінчаються. І вони ж говорять, що один другого обіцяється повинуватися, один другому обіцяє любити друг друга. Дальше, простіть. Так, от бачите, оці всі, які вони дають друг другу супружеської любові обіти, і той скажеться, а яка тоді свобода? Да, от а я християнин, я хочу мати свободу і тому подобне. Мій чоловік, моя жінка. Та, да. Тут теж просто дуже. Тут жінка повинна знати, що вона є жінка,
А чоловік повинен бути чоловіком у своїй сім'ї. І от тоді відчується свобода, відчується правильний ритм такий, правильний такий ритм. А коли людина там неправильно ритмує у своєму житті, то ніякої свободи. Жінка на чоловіка, чоловік на жінку. І кінця краю немає, так як можна сказати. Звичайно, під час таїнства вінчення ж там же ж простішкі слова, там говориться, що да, повинується жена мужу, да, а муж має служити жені, як, і порівнюють же, що муж – це як глава церкви, а жена – церков. І під час, ну, ви ж теж, ми не один раз вінчали людей молодих інколи, у, особливо у жінок же ж приходить смущення таке, як же ж так? Я ж вроді жона теж ж і розумна, і красива, як я маю повинуватися тому мужу, да? І інколи, коли читаєш там апостол, да, да боїться жена мужа, так взагалі там очі відкриваються в жони, як ж, що не можна боятися мужа. А коли під час їм пояснюєш, що в кінці вінчення, да, другеньке перейшло, що слухай, ну ти ж повінчалась, да, повінчалась, що ти хочеш від чоловіка? Ну щоб він мене любив, прекрасно. Що ти хочеш? Ну щоб мене оберігав, що за мене? Що, щоб там сім'ю создавав, щоб дом построїв? Ти... Говорю, а невже ти не хочеш? Це все від кого ми просимо? От Бога. Ну так, дорогенька моя, ти не хочеш повинуватися мужу, як Богу? Ні, як мужу не хочу, а як Богу – да. Тобто, да, і коли пояснюєш, що так звичайно, якщо ти будеш так любити свого чоловіка, як церква любить Бога, да він тобі все віддасть. Він тебе буде любити. Ти хочеш все мати? Хочу. Так люби чоловіка, як та сама, як церква любить Бога. Хочеш там щось тобі благодать була? Хочу. Хочеш, щоб удача? Хочу. Так зроби так. А чоловіку підходиш, а ти хочеш, щоб тобі, от тобі ну, жона дійсно служила, як церква служить Богу. І ну, так теж. Так от зроби все для того, щоб ти мене возлюбив. Невже ми не одного случаю не знаємо, щоб Господь наказав церкву? Знаємо таке? Я щось не чув, щоб так. Іскушення, да, бували в церкві. Ну так, що конкретно, щоб було десь в Євангелії чи в Ветхому Завіті сказав, що все, церква там обрубалась, ніде такого немає. І от коли це от іменно влада закона, от вроді ж боїмося, що ж так, як же ж, багато хто не хоче зараз, і це велика тенденція, люди не хочуть виходити законно замуж, женитися, вінчатися, ну, звичайно, дуже хороша у нас традиція на Закарпатті, люди просто, ще традиція ця, слава Богу, продовжується. Ходять у храми Божі, вінчаються, беруть благословення. Ну, багато хто не розуміє. От іменно, як я вже сказав, багато хто йде в церкву на удачу. Щоб, ага, я повінчаюсь, все, і церква чи Бог буде зберігати мою сім'ю. Ну, я нічого для цього робити не буду. Я буду свободний, як ви кажете, да? І от в світському плані. І коли людина хоче бути, жити, мати уют з Богом, а при цьому жити вільно, як в світському житті, то є, ну, як війно, то не роблю, це не хочу, нікому не підчиняюсь, свій егоїзм виходить вище в рамки, тоді, виходить, приходять до кого? Приходять до батюшок, приходять в монастирі і кажуть, щось не виходить. І як людині, ну, може ви підкажете, як людині об'яснити, що от іменно ми втрачаємо саме ту свободу, свободу божественну, я не знаю, свободу благодаті, то є від Бога, що треба бути жити з Богом. А дійсно, нас зараз, я прекрасно розумію, що світ нас учить надіятися тільки на свої сили, тільки на свій розум, тільки на свої якісь там фінансові статки. Нас потихеньку-потихеньку відводять от тої християнської свободи, які нам внушали наші діди, прадіди і так далі, то подобне. І приходить таке питання, якщо нам це внушають, до вас, тоді селярі, чи є у людини свобода вибору? Чи ми дійсно так, якщо приходимо до Бога раз, і Господь нас веде там, чи по життю? Свобода вибору є у людини чи ні? Чи хто за нас рішає, що буде завтра? Yes. Господь чи чоловік? Є свобода вибору. Є свобода вибору, тому що Господь нас і звільняє від усякого, так як ми вже розглядали це, від усякого такого рабства, котрий ми будемо казати, а, якщо то, якщо це, ні. Так не вийде. Є людина свободна, і вона повинна мати закон.
От ми зараз розглянули це питання, котре ми і розглянули і про смерть, і про залежність, і про гріх, і цього залежності цієї, і про закон. Якщо кожна людина буде мати закон, ми бачимо, що все побудовано на законі. Все. Навіть просто такий азе. Приходиш перві роки в школу, да? Є закон. Такий. Якщо навіть ця дитина вже починає нарушувати цей закон, вона вже його не відчуває. Вона його просто не відчуває, бо вона приходить для того, аби се навчити. А вона просто його відвергає, вона не хоче. І все. Вона просто не хоче. Вона не хоче бути свободною. Вона хоче бути залежна від того або іншого, зараз сучасного, суспільного, але не хоче навчатися, не хоче зрозуміти якусь думку, якоїсь такої духовної свободи, не хоче приобрести собі знання. А на що? Та мені скажуть. А зачем мені то робити, коли це або інше, коли я то почув, або там хтось мені скаже. Треба, щоб всюди був присутній закон. Це дуже велика властивість така. Це дуже велике. Це, ну, люди не можуть собі порозуміти, що а я мав закон чтити оця і матір свого. І я буду свободний. От бачите, дуже хорошо, да, і будеш чтити цей матір, і Господь тобі продлить дні твої. Ну, знаєте, в чому нюанс? От, ну, ви кажете по поводу свободи, де і сучасної цієї освіті. Мені здається, що нівелірується взагалі поняття, от іменно, як ви кажете, закону і авторитета. Тобто людині, от молодій людині об'яснити, що треба робити так і так і так. Він каже, задасть просте питання. Для чого? Наглядний приклад, покажіть мені, що та людина робила так і так, і вона достигла того і того. Звичайно, ну, в принципі, і навіть коли читаєш і священне писання, тут же ж абсолютно чіткі, ясні приклади тих людей, які жили, які виконували закони, які були от свободні во Христі, пророки, там, обичні люди, і грішники, і навіть великі грішники. Був приклад. Ну, зараз у нас все ж дійсно, от іменно все у світському житті сходиться на свободі егоїзму. Тобто ти і тільки ти. І якщо ми, мені здається, подолаємо свій власний от іменно егоїзм, що не тільки я можу, а от як я на початку сказав, що як казав апостол Павел, що хто такий же, що от іменно, чи я свободний, чи ні, коли я не належу собі. Так це можна навіть не стільки, якщо людина навіть не християнин, ну, не буде належати собі, а буду належати жені, буду належати, там, допустим, матері, буду належати, я не знаю, дітям, уже проявиться в тобі свобода. Свобода і, в частності, смирення. І тоді, може, хоч чуть-чуть ми тоді зрозуміємо, що таке свобода. А не та свобода, яку зараз нам нав'язують, обично ж там, на наших очередних там, революціях і так далі, тому подобне. Змінюємо той старий строй там, ті були недобрі закони, міняємо на новий строй, тут будуть добрі. І в ітогі що виходить? Трошки, коли немає, як ви кажете, закону, тоді виходить свобода анархії, тобто свобода якогось терору і свобода нюансів. В християнстві нема не слова такого, що коли навіть читаючи це, ну все ж там, священне писання, Ветхий Завіт, ті 10 заповідей, які Моїсій дав євреям, він коли то дав? Коли вийшли вони із рабства. Коли ж вони стали свободними. Ну, тим самим, раз, ви вроді би вийшли з єгипетського рабства, да, там свої були закони, а тут, коли вони виходять, він дає їм 10 заповідей. Ось. Але він їм дає, замітьте, що він їм дає не масштабне, да, а кожне індивідуально. Так, звичайно. Це, да, от вам на 10 заповіді, але це для кожного індивідуально, тому що ми видимо, що кожна людина відчуває ці всі 10 заповідів по-своєму і як вона їх чувствує. Да, цей закон, який предлагає нам свободу, це є дуже і дуже правильно. І ми повинні зрозуміти, що якщо це нам дано, то дотримуємося, тому що легше нам буде проживати.
легше буде проживати. А ні, ми собі глядаємо усякі і ще, крім закону, і ще собі глядаємо усякі. Як я вначалі казав по поводу закону, що от іменно для людей зараз закон – це страх. Тобто нарушення закону, то, а якщо ти живеш з законом, то воно тобі є допомогою для життя. Ось, багато хто не може зрозуміти, а в частності християнському. Обично ж, коли читають люди заповіді, ті самі 10 заповідей. До речі, за ці тисячі років ще щось ніхто нового не придумав, щось такого, вроді би, що замінити філософом, да було філософи, не було яких вчених, та куча вчених. Щось ніхто, крім цих 10 заповідей, нічого розумнішого. Бо це заповіді Божі, це заповіді Творця. Це Творець всього видимого і невидимого. Но так, як ви сказали, що дійсно їх ніхто не відміняв. І це дуже добре, що є, наприклад, іще деякі закони, які предлагають нам то ілі інше у житті. Ми повинні теж порозуміти, що якщо ми будемо їх виконувати, ми будемо вільні, ми будемо свободні. А не так, як інколи буває в церкві що церква там от так, і людина вона не чувствує ніякої свободи. Звичайно. Потихеньку вже наша передача підходить до завершення. Який ми можемо зробити, давайте висновок зробимо, що ж таке християнська свобода? Мені здається, християнська свобода – це, що таке, свобода – це все ж таки енергія, да? Діяльна енергія, така, яку людина має не просто, як ви кажете, виконувати, а діяти. Тобто вчинки сотворяти, все ж таки має свободу вибору, має свободу любити, свободу там творити, свободу все. Якщо ми свободом, це енергія в Бозі. От якщо ми відчуємо, тобто наша енергія свободи – це є енергія Бога. І багато хто зараз питається це, знайти цю енергію, питається маса всяких і тих самих і тренінгів, які приводять, там, відкривати свої чакри. Хоча воно вже ж церква біля нас. Кожен день служиться в монастирі, там, богослужіння. Кожну неділю дзвонимо, чуємо. Призивають нас у храм Божий, щоб знайти ту енергію, знайти ту любов. І от іменно отримати ту свободу. Не так, звичайно, як і всяк, як ви починали, от іменно, як кажу, школу приходить з першого класу, починаємо ми з азів. Якщо учимося писати, там, читати, а потім вже доходимо до якихось більш точних наук і тому подобне. Так що мені здається, це мій енергія, це енергія свободи, це енергія вбою. Як ви думаєте? Ви правду кажете, що енергія, якраз це ми можемо подивитися на енергію тих людей, які є свободні. Можна багато кого приводити в пример, але ми приведемо в пример людей, які рисують прекрасні картини. От. Вони, коли навчаються рисувати, звичайно, що їм нав'язують то чи інше, і вони вже руться до тої своєї свободи, істинної. І коли вони починають рисувати картини, і ми бачимо, і ми радіємо, коли ми бачимо якийсь гарний пейзаж, або портрет, або ті інші, ми бачимо, що це людина написала свободна. Що вона відчуває свою внутрішню свободу, і вона передає цю свободу на нас, і ми дивимося і радіємо, що як гарно, як красиво. Це точно так людина повинна вчитися і передавати свою свободу всім іншим, тому що ми говоримо про свободу, ми з вами прекрасно її розуміємо, але ми говоримо якраз нашим глядачам, які хотіли би зрозуміти, про що вони розповідають, а що це таке, а як, свобода, ми чуємо свобода. Подивитися на прекрасний... Дійсно, це вокруг нас усе свобода. Якщо це творча людина, свободна, вона прекрасно створює твори. Якщо це священник, свободний, в Бозі, тоді він прекрасно говорить проповіді, прекрасно завершає богослужіння, і людям приємно бути і в храмі, і так далі. Так що, до чого ми вийшли? Що, звичайно, світська свобода – це дуже добре. Але коли ти живеш з Богом і свободі во Христі, свободи з Богом, це ти безмежна свобода, яка ти маєш не тільки розуміти той там
що вокруг тебе окружає, ну і там, і знизу, і зверху, і це дійсно. Ну до цього треба стремитися кожному християнину, мені здається. І це не все зразу так приходить. Люди годами бувають, живуть в монастирі, люди годами моляться вдома в себе, в храму будуть, і інколи не відчувають цього. Ну все ж таки, коли ми побідимо свій егоїзм, побідимо свою, як кажуть, своє «я», і віддамо на волю Божу, тоді дійсно ми будемо свободні. Дуже приємно було, отець Іларій, спілкуватися з вами в очередній нашій передачі. Надіюся, ще зустрінемося, дорогі глядачі. Всім вам Божого благословіння і, як кажуть, до побачення, до наступних зустрічей. Все. Спасибо, Господи, Анна, вам хранить.